Мне кажется, что вот эта война, которая происходит сегодня, это было логически необходимое явление в жизни нашей страны. Почему? Приведу себе в пример историю, которую вы все знаете, и проведу аналогию. Значит, известна история о том, как Моисей водил 40 лет народ Израиля по пустыне. И понимаем, для чего он это водил, для чего это он делал. По узкой пустыне, где границы видать, он это делал для того, чтобы поменялось два поколения, и народ забыл о том, что он долгое время находился в рабстве, значит, в Египте. У нас ситуация аналогичная. Мне кажется, если бы еще 10-20 лет, и произошло практически то же самое бы, потому что поменялось бы несколько поколений, а те, которые еще остались в живых, были бы уже немощны помнить о тех героев России, которые были реальными героями, нести ту идеологию, которая была у нас выкована. Вот, то есть мы имели бы все гарантии к тому, чтобы быть поверженными. Но Запад, я думаю, к нашему счастью, не выдержал эти необходимые 10-20 лет для того, чтобы продолжать расцветание нашего общества. Мы все помним, я отношу этот роман к классике тоже, роман Анатолия Иванова «Вечный зов». И там помним слова фашистского прихвостня Лохновского, который четко расписал весь механизм по этому самому растлению. Он сказал о том, что мы соберем все деньги, соберем все резервы, все наши средства, обратим их на молодежь, даже победившего в войне Советского Союза, и мы растлим это общество. Многие сегодня говорят о том, что это слова в то время начальника управления стратегических операций США Аллена Даллеса, а потом основателя Центрального разведывательного управления в сегодняшнем виде. И многие вот уползают, так скажем, в обсуждение, его это слова или не его. А по большому счету это не имеет никакой разницы, потому что на самом деле было несколько программ, которые абсолютно, если их проецировать на выступление вот этого Лохновского, оно все четко там заложено. Одна из этих программ – это программа, выработанная Советом национальной безопасности США в 1948 году по заданию Министерства обороны и конкретно Джеймса Форестелла. Значит, эта программа называлась «Противодействие России». И уже с нами зараз на зв'язку Володимир Фітьопер, офіцер командування сухопутних військ Збройних сил України. Пане Володимире, доброго вам ранку. Доброго ранку. Слава Україні. Героям слава. Ну, насамперед спитаюся, яка є зараз ситуація на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Що там зараз відбувається? Ви знаєте, на Куп'янському, на Лиманському напрямку, то й загалом у всій смузі відповідальності у противно-стратегічного групування військ Хортиця, ворог не полишає своїх намірів проводити атакувальні дії. Значить, на Куп'янському напрямку та Лиманському було відбито понад 20 атак. Бойові дії відбувалися поблизу Табаївки, Стельмахівки, Тернів, Ямполівки. Тут ворог застосував 32 дрони камікадзе по українських позиціях та здійснив 533 артилерійських обстріли. Дуже велика кількість обстрілів артилерійських свідчить про те, що противник зараз змістив якраз на них акцент, намагається наступати, але нашим захисникам вдалося відбити ворожі атаки, знищити 245 російських окупантів та
Також 32 одиниці військової техніки було знищено або ушкоджено рашистською, серед яких 2 БТР, 2 БМП, 1 МТЛБ. Бачимо, що активно застосовує техніку для підтримки своїх атакувальних дій, спалено реально багато техніки, знищено великі втрати, несе ворог, але це його не зупиняє, і він далі намагається наступати на цих напрямках. На Бахмутському напрямку минула доба теж була активною, там відбито ворожі атаки поблизу Богданівки, Іванівську, Кліщіївки, Андріївки. Тут ворог намагається просуватися в сторону Часового Яру. Успіхів в ньому на цьому напрямку немає. Використав 25 дронів камікадзе, 334 рази обстріляв українські позиції з артилерії та мінометів. Вдалося знищити 61 окупанта та 25 одиниць військової техніки, там ПТРК, РЕБи та інші зразки військової техніки рашистів. Естонська розвідка каже про те, що, на їхню думку, росіяни можуть спробувати зробити відволікаючий маневр, наступ з Белгорода на Харків для того, щоб відтягнути частину військ з Куп'янського, важливо для них дуже напрямку. І начебто для цього вже є ознаки того, що вони концентрують сили на, власне, російській території. Що ви про це думаєте? Кількість російських військ, які знаходяться на північному кордоні, вони відслідковуються. Зараз війна триває в такому онлайні, будемо говорити, і зробити якісь приховане переміщення сил і засобів для обох сторін практично неможливо. Тому, крім того всього, на північному кордоні здійснюється укріплення, відповідно, є теж сили і засоби. Проводиться інженерне обладнання кордону, тому наразі для харків'ян загрози з півночі немає. Багато хто очікує, що українська армія проведе цей рік в обороні, активній обороні, але в обороні, тоді як росіяни будуть пробувати наступати. І, зрештою, була дуже агресивна риторика і Путіна, і інших представників Російської Федерації щодо того, що вони там збираються десь щось захоплювати. Які напрямки наступів Російської Федерації можливі, і, в принципі, чи в них є зараз ресурси для якихось великих наступів? Ну, дивіться, я вам можу сказати лише за Хортицю, за смугу відповідальності. Активні бойові дії в смузі відповідальності Хортиці розпочалися ще на початку жовтня. Тобто вже жовтень, листопад, грудень, січень, 4 місяці активно ворог наступає на цьому напрямку. Успіхів в нього, ви самі бачите, які успіхів якихось в нього немає, і відповідно і ресурсів для продовження цих наступальних дій теж вже, ми бачимо, починає бракувати, тому що дуже велика кількість втраченої техніки знищеної, велика кількість людських втрат. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.